На площі Соборній відновлять унікальний балкон початку минулого століття. Його конструкція відділилася від стіни і потребувала негайного ремонту, тому спеціально запросили реставратора з Німеччини. Це балкон доби історизму. Тут ми маємо рідкісне поєднання трьох матеріалів – дерев'яної основи, тисненого цинку та кованого металу, що ускладнює його реставрацію. Разом із німецькими фахівцями мають відреставрувати 11 балконів. Вже відновили 4 на вулицях Дудаєва, Левицького, Федорова, Краківський. І думаю, що ця програма реставрації балконів також триватиме протягом цих 3 років. Тим більше, що у Львові дуже багато балконів, що є нашою гордістю, але й проблемою. Німецький реставратор пробуде у Львові до кінця тижня. За цей час львівські майстри зможуть набратися досвіду у закордонного колеги.